Храм преподобного Амфілохія Почаївського освятили в Ужгороді. Архієрейську літургію відслужили в коплишці на вулиці Станційна, 16А, де згодом зведуть кафедральний собор на честь ікони Божої Матері, Всецариця та парафіяльний будинок. Перше до тіла Почаївського, бо він є заступником і покровителем цієї каплиці. І просимо, щоб ваші молитви також були піднесені до Сина Христового Бога і були почуті, і це освячені, які ви сьогодні поставите, було дійсно благословені на фізичні во славу Бога Єдиного, Святій Троїці славимого Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Це перший храм Української православної церкви, що побудують в Закарпатті з моменту її реставрації за останні 18 років. Події історичні як для духовенства, так і для вірників. Запрошуємо усіх приймати участь в богослужіннях і будемо молитися українською мовою, як це просить наш предстоятель, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Тут згодом, коли повстане величний кафедральний собор, будуть звершуватися лише треби, хрестини, вінчання. Тому і називається він теплий, що тут буде лише звершено для людей їхнє богослужіння, які вони будуть потребувати. І для їхнього комфорту в храмі завжди буде тепло. Як для душі, так і для тіла загалом. Відтепер закарпатці можуть задовольнити свої духовні потреби в цьому храмі. Дуже важливо. Я вже так мріяв про це давно. Нарешті наша українська православна церква, така як має бути, приходить до руху свого за 300 з чимось років закриття, так сказати, коли Богдан Хмельницький ще тоді з Росією то уклав договір. Ну і дуже приємно, що ми можемо бути присутні тут. Кафедральний собор за вишки 45 метрів буде побудований у вигляді свічки, присвячений меморіалу загиблим воїнам-закарпатцям.